Доброго дня, ми вас вітаємо з центру Барбареум біля церкви Святої Варвари в місті Відень. Я її настоятель, отець Тарас Шагала. І, як ви бачите, тут дуже багато всього відбувається. Від першого дня війни ми почали допомогову працю, яка зараз досягла дуже великих розмірів. У нас постійно працює близько сотні волонтерів, які приймають допомогу від австрійців, що дуже активно її привозять, сортують по різних напрямках – медицина, дитяче харчування, одяг – і передають в Україну на автобусах, які до нас під'їжджають. Так само є одна частина, яка займається тактичним спорядженням для військових, такими як бронежилети, каски, от якраз проносять. І то, що ми почали буквально кілька днів тому, вже доросло до дуже значних розмірів, тому далі ми будемо вже працювати в більших розмірах, мабуть, будемо відправляти вже вантажні машини і знімати великий склад, який це все буде транспортувати далі до України. Дуже сподіваємося, що таким чином зможемо допомогти і страждаючим людям, і нашим воїнам, які зараз нас боронять. Danke schön für Ihre Aufmerksamkeit.